Минає другий рік, як Україна зобов'язалася перед Євросоюзом сортувати сміття і навіть прийняла окремий закон про відходи. Наскільки насправді українці готові сумлінно виконувати ці норми, на прикладі Києва перевіряв Ігор Левонок. Контейнер для сортування сміття. Великими літерами тут написали «тільки для пластику». Для тих, хто не вміє читати, намалювали навіть ось такі пляшки. Зараз поглянемо, що саме кидають туди кияни. І бачимо, що громадяни у нас не досить сумлінні. Серед непотрібу тут і скляні пляшки, багато паперових стаканчиків, а хтось викинув навіть пакет із побутовим сміттям. Окремо для пластику та скляної тари. Місяць тому ось такі контейнери встановили в найбільш людних місцях Києва. Загалом близько 2500. Задоволення не з дешевих. Вартість боксів коливається в межах 15-25 тисяч гривень. Усе оплатили сміттєпереробні підприємства. Цей проект можна називати таким перезавантаженням, тому що коли вже існували ці контейнери, але фактично приїжджав один сміттєвоз, і він забирав і контейнер звичайний, і контейнер для роздільного збору. Це просто така профанація була. Тому всі перевізники сміття, які працюють в системі міського управління, вони закупили або виділили окремий сміттєвоз, він є брендованим, який забирає виключно контейнери для такого роздільного збору для окремих фракцій. Та проблема не зникла. До культури сортування непотребу долучаються не всі. Кілька хвилин спостережень і бачимо, як у контейнер для пластику перехожі кидають недопалки, паперові склянки і жодної пластикової пляшки. Вмієте читати, що там написано? Що там написано? Извините, а можна чого? Не поїдемо? А для чого воно, як ви гадаєте? Ну, для того, щоб легше було утилізувати сміття. Сортувати сміття, так? Да. Да? Паперові стаканчики, наприклад, поліетиленові пакети не можна сюди викидати. Це вже трошки інша річ. Для цього є звичайні урни. Це спрощує потім подальшу роботу з ним, робить економіку цього процесу більш простою і прийнятною для перевізників. Це одне зі столичних підприємств із сортування та перероблення вторсировини. Біля конвейерної стрічки працівники вручну розбирають у міст сортувальних боксів. Кажуть, наповнення від сили на 80% відповідає вимогам. Решта – харчові побутові відходи. Найбільше зло для сортувальників. Там ведь тоже есть и бумага, и пластик, но он пачкается бытовые отходы. Все, а раз он пачкается бытовые отходы, он уже грязный, заводы не хотят принимать его. Ему легче в Европу поехать купить чистое вторсырье, где налажен раздельный сбор. Країни Євросоюзу – Німеччина. Сортування, перероблення та утилізація сміття – тут окрема галузь економіки. Понад 90% пластикової та скляної тари повертається на заводи, адже її вартість закладена у ціну напоїв, як застава. 25 центів. Тобто я їх зараз дам і отримаю мої 25 центів обратно. Фандомати – так називаються пристрої, які збирають пластикові та скляні пляшки. Розташовані в кожному супермаркеті. За принесену тару видають грошовий чек. Сам ящик стоїть євро 50 і 20 бутилок, кожна бутилка 8 центів. А нещодавно світ приголомшила новина. У Швеції закінчилося все сміття. Влада країни готова переробляти непотріб з інших куточків світу за гроші. Ігор Левинок, Денис Швець. Подробиці. Телеканал «Інтер».